телефонний дзвінок. Волонтери нам фонду допомоги «Сестри Перемоги» повідомляють про те, що постійно ведуться обстріли і в районі 31-го блокпосту, який зараз крайнім залишився в районі так званої траси Бахмутка, так її називають в народі, і також вони потрапили під обстріли під Дебальцевим. Власне, все це відбулося вчора ввечері, якщо я правильно розумію. І зараз Сергій волонтер з нами на телефонному прямому зв'язку розкаже нам останні подробиці того, що власне з ними трапилося, як їм вдалося врятуватися від обстрілів, яка там ситуація загалом під Дебальцевим, тому що знаємо, що там сьогодні напружено. Сергію, доброго дня, чи чуєте ви нас? Добрий день, да, я вас слухаю. Скажіть, будь ласка, власне, як ви потрапили під обстріли, коли це трапилося, і наскільки зараз там напруженою є ситуація, і як взагалі військові справляються з тим, що там відбувається, чи є в них наказ відкривати вогонь у відповідь? Воєнні справляються дуже хорошо, з дуже хорошим бойовим духом. Насчет приказу я не знаю, але можу сказати, що в ответ, по крайней мере, не точно работает. Артилерія работает в очень плотном режиме, постоянно идет огонь, очень близко слышно стрелковое оружие, то есть линия фронта граница очень близко от 31-го блокпоста, он практически постоянно находится под обстрелом. Что касаемо обстрелом под Дебальцевым, там тоже очень, в ночное время, по крайней мере, очень сильно слышно обстрелы, под один из этих обстрелов попали мы. Это трапилось вчера, я так розумію, правильно? Это на протяжении двух дней. Ага. Мы попадали туда и в понедельник, и во вторник. Угу. Во вторник и среду. А вы потрапили просто на дорозе под обстрелы, то есть рухаючись в автомобиле, чи як це трапилось? Да, мы уже подходили к одной из наших точек выгрузки, оставалось практически 400-500 метров. Ну, в этот момент начался обстрел. Угу. Як ви, власне, рятувалися від нього? Розкажіть цю історію. Ну, полный газ и вперед. Других вариантов не было. Отстреливаться нам было нечем. До ближайшего укрытия, ну, метров 150 мы проскочили. Нам безумно повезло. А я чула, що ви розповідали, що ви їхали і не знали, куди приїдете, тут побачили блокпост з українським прапором і тоді вже нарешті заспокоїлися, доїхали до українських військових. Хто там був, хто вас зустрів і... Та, розкажіть цю історію. Це був батальйон «Волинь», був один із блокпостів, який не контролювали. Ну, коли ми до них приїхали, ми вже заспокоїлися. Ясно. Дуже дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу. Я так розумію, ви постійно возите в зону так званої антитерористичної операції. Мусимо говорити так званої, тому що ми це не приймаємо, це термінологію Ради національної безпеки. Точно не можемо. Прошу? Це повноцінна війна. Повноцінна війна. Так, ми також вважаємо, що це повноцінна війна, тому говоримо в зоні так званої антитерористичної операції. Так? Це термін, який більше подобається українській владі. Тим не менше, тримайтеся, Сергію, і весь ваш фонд, бережіть себе.